Всім привіт, друзі! Як завжди радий вас вітати у цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі, з цікавими. Ну, а сьогодні до нас в гості зайшла людина, з якою мені буде з одного боку, іноді складно говорити серйозно, бо ми взагалі з нею дуже багато працюємо в жанрі політичної сатири. Але взагалі треба не забувати, що з політичною сатирою вона так би мовити зраджує своєму основному амплуа. В якому насправді ця людина дуже відома і давно, і ще і вона в, в цій професії, в медіа професії вже була величезною величиною. Вибачте, за таку тавтологію, ще тоді, коли я тільки включав ті ух, які красиві жінки ходять. Нічого собі. Коротше, друзі, якщо ви не зрозуміли, то поясню. Сьогодні в гості до нас прийшла дуже відома українська телерадіоведуча публіцистка, громадська діячка, активістка, людина, яка дуже. До була членом громадської ради доброчесності людина, яка є одним з головних, я би сказав, таких символів боротьби з суддівською сваволею в нашій країні ще навіть до. Революції гідності і все це звичайно, друзі Наталія Соколенко. Привіт, пані Наталко. Привіт, як приємно про себе слухати приємні речі. А якби мене а якби представляли судді, наприклад, крашена, так... крашене, ота тварь, тора нам жило пудало, які млякають суддів і дітей. Суддів. Ну бо якщо Соколенко чогось там і товариші доб'ються, то в дітей суддів не буде інфініті інших да, плюшок, да. бідні, нещасні рози тобі не жалко діточок у цих ні. Безжалостно, друзі, безжалостно. Вони до речі, телетріумф є, щоб ви знали, і це не зараз, коли там треба ярмака облізувати, а коли дійсно це ще було А вартісне. за телетріумф дали. За... Розслідування про корупцію в уряді Тимошенко, коли ще це не було мейнстрімом. Ще коли вона не сиділа в Качанівській в'язниці, вона була прем'єр-міністром. Це корупція? Корупція. корупція. Та. Мама та. корупції. Там Дінісова нас фігурувала, точніше, її донька в цьому розслідуванні. Дінісова від... це та, що майбутнє уповноважена справа людини. Так, так, так. Вона була тоді міністеркою соціальної політики, Точно. а її донька, я вже не пам'ятаю, старша чи. Молодша, яка була дуже юна, там 21 рік здається, От вона закінчила якийсь там виш і ні день, ні дня не працюючи. Мама ще її одразу влаштувала керівницею з Державної інспекції з контролю за цінами по Автономній Республіці Крим. Це якась там посада, чи не першого рангу? Ну коротше дуже дуже висока посада, і е, вона її не просто так не просто про це влаштувала дитину. Вона її вмонтувала в корупційну схему, про яку ми розповідали. Подумала про діточку. Оце, я, розумію, мати. Бадбайлива мати називається, розумієш? Молодець, Наталка. От молодець. От так треба, розумію? про Так своє не чадо, треба. Чадо. Так якраз <сих> не треба. Тому що, якби тоді був була у нас ця антикорупційна вертикаль, яка зараз складається з НАБУ, соціальної антикорупційної прокуратури і ВАКС, то і на ЗК, а, і, і на ЗК до речі, тоді би на би вжарило би і Людмилу Дінісова, а донька би загримила би у в'язницю. А потім би в гру включився татара. Хоча ні, татара тоді були ще І його тоді б точно не допустили ні до чого. бо там тоді були такі титани, як. Хоча слухай це ще навіть до Януковича весь цей двіж, про який ти розказуєш. Був тоді Ну, Янукович тоді був в опозиції. А тоді у нас міністр, але цікаво, що ця корупційна схема, ну ця державна інспекція з контролю за цінами, це складова була міністерство економіки. Якщо не помиляюсь. Так, да, міністерство економіки, то її побудував. Азаров, коли Янукович був уже другий раз прем'єр-міністром, то тобто шостий сьомий рік так? Mm. і Азарова зняли з міністра Януковича. Зняли з прем'єр-міністра, але схемка лишилася і на При Тимошенко тільки посилилися. І бачиш, от коли що називається, коли працювали професіонали, так. А, да. але давай зараз ми трошки, ну це такі спогади приємні, іде, бо не дуже, ну, менше з тим. Але все-таки я зараз пропоную спочатку. Ми я взагалі мені твоя цікава твоя думка, оцінка, тим більше скажу. Верте, друзі, Соколенко знає все, просто не про все може розказувати іноді. Oh, а ще з неї Боже, як з неї божественно пліткувати? <с desse> ну ви, ви цього не почуєте. Хоча ні, ми зараз ви почуєте це, друзі, тому що насправді Наталка не почуєте, бо тут капучино, а не вино. Хай люди думають, що завгодно, ми ж ми скажемо правду. Це, це на шухи. А якщо серйозно, друзі, то Наталка продовжує дуже активно займатися, скажімо так, суддівськими темою, де відбуваються теж дуже важливі події. Я думаю, навіть останні, остання людина, яка ще не цікавиться новинами в Україні, якщо такі є. Напевно, чули весь цей двіш навколо судді цього Богдана Львова. А, кстати, досі в нього громадянство чомусь не забрали. От ем, нагадаю, це такі прекрасний суддя, якого знайшли російський паспорт. Ще навіть СБУ показало, що сталося. Показало, що в нього цей паспорт є. І навіть потім 25 тисяч підписів дуже швидко набрала. Е, цей господи, петиція. я не декларація так, петиція до Зеленського. Ну але Володимир Олександрович чомусь досі не знайшов час забрати громадянство у відвертого зрадника. Він здравника. наш він так зробив. По перше. Він порушив закон про ці звернення громадян, тому що він не вклався у відведений йому термін розгляду цієї петиції. Oh, okay. Десь за день чи два після того, як терміни всі сплили, він її розглянув цю петицію і відправив справу цю позбавленню припинення громадянства Богдана Львова у комісію з питань громадянства. І дуже добре що ти порушуєш цю тему. І треба її по фейсбуках. Тут я вже закликаю uh -huh. Фейсбуках, інстаграмах піднімати весь час цю. Цю тему, бо є побоювання, так сказать, у обізнаних спостерігачів, що це просто може так ну, злити в унітаз, що ця комісія може якось а безкінечно довго. А? А? От ти мені поясни, ну от давай так, от на чисто прагматичному рівні. От, дивись, ну от цей Львов. Це ж вже абсолютно. Ну, я розумію, чому Зеленський там, кладе з прибором там, на купу речей, наприклад, на той ж закон про заборону російських книг. Він уже 4 місяці порушує все, що можна. Просто от уявіть собі закон прийнятий конституційною більшістю. Не оскаржеться всі проголосували, так. все, він просто не підписується Зеленським. Чесно кажучи, в цей момент Віктор Федорович Янукович такий дивиться на це і каже: А що так можна було?? Нічого собі, нормальненько так. Да? Але окей, от нахріна, кому потрібен цей Львов? Ну я розумію, коли вони там тягнули, як могли там до речі, ми поговоримо трошки пізніше про справу Аблова, там про справу Вовка і так далі, інших ублюдок ублюдків в мантіях. Але mm -hmm. в даному випадку. Дуже очевидно, що цей, е, е, цей Львов, який вже засвітився на всю країну з російським паспортом і так далі, якого нарешті виключили самі судді вже під тиском. Чому? Не самі Нахрін... судді, а поки що ну, тільки голова Верховного суду, все Князів, Для чого він, він потрібен? Виконав поясни. просто закон і відрахував okay. його за статус. статусу. Чому це тягнути? Ах... Який від нього толк уже? Ну от поясни мені. От я не кажу про якісь тематичні речі. От найбільш примітивне. Не він Зеленському, чому його не прибирають? Я можу припустити, що Богдан Львов, коли була заміна влади, так би мовити, один президент на іншого, що він напевно знайшов якусь можливість і поклявся в особистій вірності Зеленському. особисто Зеленському. Але ж він нічого вже не зможе? Ну Те ж, його ж відрахували сказати? з суду. Ну він же тепер вже не суддя. А він же позов подав до куди до, до ОАСКу. До оско подав позов про відновлення його на роботі. Тобто князів, голова верховного суду, князів, що він зробив. Він після розслідування журналістського проєкту схеми звернувся до СБУ письмово і питає: СБУ, ви можете підтвердити, що є факт громадянства? Бо є закон про судоустрій статус суддів, який говорить, що не може суддя, якого є інше громадянство, бути суддею. Він припиняє бути судею одразу, як це стало відомо. Ну, це стало відомо. СБУ підтвердила, прислала лист князево, що дійсно, значить, у Львова є, є, є громадянство З 99-го року. Друзі є, є паспорт, і князів просто виконав норму закону. відрахував Львова зі складу. Верховного суду України, тобто Богдан Львов працює з суддею у Верховному суді України. Якби Богдан Львов працював ну, там, в Деснянському суді Києва, то цю дію мав би зробити голова Деснянського суду Києва. Тобто, князів він з одного боку виконав цю ну, вимогу закону, а з іншого боку, ну, справді він пішов на ризик. Ну, по суті, він опинився у війні з суддівською мафією. До якої, безперечно, Богдан Львов і весь оаск здається, в цілому оаску тільки одна є порядна людина. Ми здогадуємося, хто це. А чому я так стверджую, одна порядна людина, коли у цих суддів була можливість таємним голосуванням обрати іншого голову, Ну от у Вовка, якого Павла Вовка закінчилися повноваження, закінчилися повноваження на посаді там голови суду. Вірні, ні. він там на час розслідування тіпа пішов на півроку з посади, а потім ці могли таємним голосуванням призначити іншого голову суду, але майже всі судді за винятком однієї, людини знову таємним голосуванням проголосували за те, щоб Павла Вовка знову призначити головою окружного адміністративного суду Києва. Це маразм. Але е, катастрофа не тільки в цьому оаско, коли був ухвалений закон, ще тоді після революції гідності. Одразу про відновлення довіри до судової системи, то там теж всі суди, всі суди, там в там якісь апеляційні Луганської, там Господарські, Львівські і так далі. Вони всі мали. Таємним голосуванням обрати нового голову, бо вся корупція здійснюється через голову суду до нього або по вертикалі зверталися, або там по горизонталі, або бізнес гроші заносив, але завжди да подігнаю, завжди mm. до голови суду. І що ви думаєте? І я так ще пам'ятаю, Єгор соболів закликав, шановні громадяни України, не будьте байдужими. От у нас 666 тоді було судів. Він каже: у нас зараз, оце це весна 2014 року, має по всій країні постати 666 майданів біля кожного суду. Ви маєте домогтися, щоб не обрали того, знову головою, через якого здійснювалася корупція. 90 П'ять по моєму відсотків суддів обрали тих самих. Ну це собі. катастрофа, просто реальна моральна катастрофа. Так, Вони це... сикуни. Це, це перше, факт. що їх характеризує. Львов. що він окей, його відрахували. Окей, ну добре. Він там а, буде зараз судитися і так далі. Ну він зашкварений вже до, до самого так, цього. його навіть без громадянства треба було ну, без цієї історії. Так чому його досі? От, вибач, не викинули з громадянства, не забрали у нього що не менше громаді. От я ж кажу, моя версія, що він е, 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 так себе. Зареком відрекомендував себе Зеленському, саме Зеленському, чи може Татарову, Єрмаку? Ну та, наші свічку там не Ні, Смірнов не вирішує нічого. А, ну, Смірнов це ну людина функція Рішала. там, да, ну, що він да. ну, там сказали, що робити, і він робить. Хоча по деяких моментах які я не можу озвучити, він намагається грати, але в нього не, не виходить, тому що його б'ють по руках за так сказать, намагання когось там якісь питання повирішувати. З... Зеленський. <смі> Одну історію знають, де Зеленський. Зеленського Єрмака з'явилася чи що? Ну, Офіс президента це така знаєш, історія, де ну, об'єктивно, що Зеленський займається передовсім війною. війною. Ну, і в той момент, коли він відволікається, люди намагаються щось покрисятніся. Ну, от я один випадок знаю, що не, не вийшло. Не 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 так повертаючись до Львова, він е звернувся до ОАСК, до Окружного адміністративного суду Києва. Це ну у нас всі суди. Ну, крім Ваксу, там є частина людей, яких вже були відібрані, взагалі ніколи не були суддями. Ну і в Верховному є кілька суддів, які, ну, які, до яких можна звертатися ваша честь, розумієш? А не ваша так, да, ваша а, то він звернувся в Аск і суд в суд, коли заходить позов, та далі йде типа комп'ютерний розподіл. Рандомний mm. розподіл на суддів, тіпа. О, ти тіпа, правильно сказав. Та, тіпа, та. Тіпа, тому що є купа кримінальних справ, досі ніхто не покараний за втручання, от, наприклад, в вищому господарському суді там тисячі справ ідуть mm -hmm. е, в кримінальні справи про втручання в авто в автоматизовану систему розподілу справ. Ну і в цьому ОАСку справи розподіляють на Аблава. Євген mm. Аблав це заступник Вовка. Це людина добре нам відома ще по подіях 13-14 року. Він дозволив Беркуту вже в грудні силою розганяти майдан. І далі, як показує хронологія, хронологія, яка от він виносить це рішення, що там одному мужику протестувальники заважали гуляти по майдану, і він звернувся до суду, і суд вирішив, що Беркут має розігнати громадян силою. І от після того невдовзі зовсім, зовсім скоро Аблаву, Державна судова адміністрація виділяє квартиру, яку він потім продає за 9 мільйонів гривень. <гум> от вам ціна судового рішення Аблава. Ну і там, там все дуже погано з цим Аблавим, як судею. І він фігурує на оцих знаменитих плівках Вовка. Вовка да. І це ж він каже: шеф, давай щось то нібудь так? А <гум> це така е, овертюра <гум> до того, що ми потім. Почули, ну тобто ця людина не має жодного відношення, жодного стосунку до поняття правосуддя, до поняття справедливий суд. Ну от максимально зашкварений, якщо можна, там рейтинг серед зашкварених максимально на першому місці вовк. Його перше місце ділить з ним Львов ну, в моєму рейтингу, а далі йде Аблав, ну і інші там судді. Наприклад, голови касаційних суддів Верховного суду, і, ну і там АСК майже повним складом. Ну і що буде далі? Е, е, ну, можна спрогнозувати, що Аблов, якщо зможе, бо вже є рішення Вищого антикорупційного суду про примусовий, про примусовий да. привід Аблова у ВАКС. якщо його примусово приведуть, йому ж можуть обрати запобіжний захід тримання під вартою, наприклад, так, ну, в СІЗО. Не. А чому? Ну дадуть ему какой-нибудь там нічний домашній арест. Ну, хорошо, арешт. А, нічний. Якщо так, да. mm -hmm. ну коротше кажучи, побачимо, чи Абло взагалі буде знаходитися далі десь там Україні. в полізору та да, ну назвемо це так в Україні, і не спробує втекти. Ну тому що для нього ситуація серйозна. Там доказів просто раніше не було відповідного гідного керівника спеціальної антикорупційної прокуратури, є. щоб вести ці справи по плівках вовка. Ну тепер же є Олександр Кламенко. Скажи, будь ласка, такий момент перед тим, ну ми Mm -hmm. Зараз перейдемо до цього моменту. Тобто, давай зараз просто повернемось трошки назад. Тобто, грубо кажучи, ну в цій справі Вовка зараз різко після того, як є керівник САП, справа просто почала далі розвиватися, бо вона ту стояла на місці. Я так розумію, через те, що просто не було кому підписувати процесуальні документи. Це одна складова, а друга складова це сциклива, зродлива частина вищого антикорупційного суду. Ну, це теж окрема тема. Там судді заявляли відводи, не проявляли волі до того, щоб цю справу розслідувати. І е, е, зараз проблема є із апеляційною палатою Вищого антикорупційного суду. Ти знаєш. В серпні було рішення таке в кінці. Я його не одразу побачила. мені розповів Вадим Валько. Я, до речі, всім, хто цікавиться вищим антикорупційним судом, раджу знайти його публікації, підписатися на нього у Фейсбуці, бо він відвідує всі скандальні процеси у вищому антикорупційному суді. Наприклад, по Насірову, по mm -hmm. Ну Вовку Аблову, і все це тримає в полі зору. І е, е, була така прекрасна історія, коли Вищий антикорупційний суд, торік, це здається було, засудив одного суду. Суд, суддю, голову суду одного з районів Закарпатської області, де він, до нього прийшла людина з позовом на іншого односельця, який просто взяв велику суму грошей як аванс, що він збудує хату. І хату не збудував, і гроші відмовився повертати. І, суддя, і цей громадянин. Прийшов просто в суд з позовом Вірішіть мої проблеми, допоможіть повернути гроші, відновити справедливість. Ну як же так? І голова суду йому каже: Окей, я вирішу ці справи з тебе 10%. І там, значить, було 150 тисяч ціна питання, і він попросив 15 тисяч. І цей заявник, молодець, він зв'язався з правоохоронцями і цього суддю взяли на гарячому в момент передачі хабаря. Він ще й вилаявся і сказав: От. На такій дрібниці всього якихось там 4 тисячі баксів така бідна, якби ж на великій сумі, така бідна, і е, вищий антикорупційний суд засудив його. Ну там хороший термін е, і в конфіскації, і, і так далі. Без відстрочки з виконання без нічого, так. Да. Да, ладно. Так, і поїхав Тоте, реально, він... Реально суддя на тюрячку на На мену... тюрячку. Поїхав, да. На менську колонію ніби. Е, я не пам'ятаю точно в яку. Але от в кінці серпня апеляційний суд. Апеляційна палата вищого антикорупційного суду, тобто там як два рівні да? першої інстанції, це Вищий антикорупційний суд, а потім апеляційна палата. Вона розглядає і на підставі того, що вони знайшли, що прокурор не там поставив кому і не в той день. Касовує цей вирок, я просто я реально розплакалась. А може, це просто дуралекс седлекс? Паніває закон суворий, Ні, ні. а ти закон... знаєш, коли ми от тільки нас обрали до громадської ради доброчесності, ми. Пішли на зустріч, ми самі не знали, як тих суддів оцінювати слово доброчесність не було у широкому вжитку. І ми пішли радитися до Любомира Гузера не О -о -о. до як релігійного діяча, а як людина, яка є моральним авторитетом не тільки для греко-католиків, наприклад, для мене, яка атеїстка. Та і ми пішли Що ж так підкреслювати. Та? Та? думаєш, що це Наталка, я, я тобі серйозно кажу. А для перше, ну коротше, ладно, ладно не буде релігію да, да. да. І він, і ми його питаємо, який суддя є доброчесним? А він каже: той суддя є доброчесним, який шукає справедливість, який угу. шукає справедливе рішення, з поміж там маси законів, обставин, колізій, позицій сторін. От суддя шукає справедливе рішення. А суддя одну запам'ятала, чорненька її прізвище, і там друга була ще, які скасували вирок. А ще один суддя. Дуже ну, симпатичний він нам, Микола Глотов, не перший раз уже пише окрему думку, що він не згоден. Він каже, суддя винен, суддю взяли е, на гарячому, на хабарі. І це він. Е, ну а ці, а ці дві, е, значить, жінки, апеляційна палата вищого антикорупційного суду це скасували. І це проблема. Тепер це буде ще розглядати Верховний суд уже як касація, так для цих справ антикорупційних. Ну і тому з вищим антикорупційним судом теж не, не все так просто. Тут важливо зберігати суспільний тиск, по те, що війну всі мають навіть по фейсбуках. Читати Вадима Валька і робити ці перепости і демонструвати це все видно, розумієш. І журналісти бачать і підхоплювати ці історії для того, щоб судді ця от, наприклад, чорненька, да, суддя апеляційної палати, Вищого антикорупційного суду, щоб вона себе відчувала на пательні такі гарячі, розпечені пательні нашої суспільної уваги, щоб вони розуміли, що так робити не можна. То е, тепер, як буде з Вовком і Абловим, не знаю. Побачимо, який там буде автоматизований розподіл і на кого впадуть далі ці процесуальні дії е, по цих суддях, але сподіваюсь, е, що справедливість буде. Я дуже ну дуже в це вірю. Хотілось би, хотілось би ми почати. Тому от, да. до Львова повертаючись, так то. А він, якщо Аблов зможе розглядати його справу, що є питанням, може припустити, що рішення буде на користь Львова, тому що нас я би до судової мафії віднесла ну то, що нам відомо, десь приблизно 10 осіб. Як їх вирвати з судової системи, я не кажу, що вона прямо моментально очиститься, але не буде такого ядра, яке прямо от як спрут. От угу. щупальцями своїми керує всією судовою системою. Так от далі буде апеляція. Київський ну, апеляційний, апеляційний адміністративний суд там не все так однозначно, як в ОАСку. Там є різні судді, які скажімо так, клялися у вірності різним політикам, скажімо так, і там є. Ну, не те, щоб і плюралізм, але там є шанс на справедливість у цьому апеляційному суді. Будемо дивитися, а те, що Абло винесе справедливе рішення, віри немає. Його, можливо, змусять обставини так зробити. Не знаю. А може до того mm. часу вже комісія з питань громадянства винесе рішення про позбавлення eh, Богдана Львова громадянства, Привинення у Богдана і що це Львова буде українського... тоді? І що це змінить? Нічого не зміниться, ця справа просто в ОАСКО буде закрита. Ну, тобто, як можна да, відновити так. на посаді не громадянина? Ні, не я не громадянин, ну все про, приблизно так. Тому... Хотілося б сподіватися, ну побачимо. Просто я потім далі хочу обговорити знову ж таки дві теми. Перша тема це знову ж таки, що змінилося взагалі в діяльності антикорупційних органів з призначенням нового керівника САП. Ну і, чесно кажучи, особливо хочу з тобою поговорити просто феноменальний темп, який зараз набрала набу, і прямо хочеться просто. Кожен день поплатувати, бо що нарешті я бачу те, про що ми мріяли ще в 15-му собака році, коли це набу запускалося, розумієте, коли кожен день какую та слідуючу мразь ловлять на якої-то хіні. Ну, судових вироків поки що немає, але і поговоримо ще одну тему дуже важливу про ВАКС, друзі, тому що є дуже нехороші сигнали. А, про те, що скажімо так. А, Ця мафія, ну, в широшому сенсі, ті люди, які знаходяться біля Зеленського, типу Татарова, вони прекрасно розуміють небезпеку, яка зараз іде. Дуже серйозну небезпеку від Набу САП ВАКС, чіткої зв'язки mm -hmm. і на ЗК. І тому вони зараз шукають слабке місце, де можна вдарити. І є така інформація, що цим слабким місцем може стати ВАКС. ще антикорупційний Так. Та, та, та. І mm -hmm. от про це ми теж поговоримо, тому що ну, що вони можуть зробити? САП нічого вже не зроблять з Набу страшненька. А тут там можна судійкам і на храмой кабилі під'їхати. І, власне, от питання номер А, Давай так, щоб закінчити саме судовою системою. А, там же у нас йдуть ці вічні процеси оновлення, якісь там органи переобираються, хтось там когось переобирає. Це вже просто, чесно кажучи, думаєш. Я вже чесно навіть не зовсім розумію, хто там кого оновлює, переоновлює. Що відбувається зараз? Поясни, будь ласка. Це, як би сказати, складно, така, да? е, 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 так дуже-дуже повільно цей потяг ідеї, ми весь час боїмося, щоб потяг не звалився років. з рельсів. Вісім років. Вісім. Ти помиляєшся. Ні, ну Я маю на увазі з 2000-го формально. 2006 року, а, з 2006 року вперше з'явилася ця от історія судова реформи, реформа. Суд, судова реформа. перші, до речі, американці. Підтримали е, зусилля не так навіть громадянського суспільства, це було пізніше, а зусилля самої судової влади провести судову реформу. Ха-ха-ха. Ну і от ми досі досі реформуємося. З Шостого року це вже скільки років воно порахуй? Е, 17, да? Чи я не рахую? знає? Ви судову реформу бачите? Ні, а вона є. Вона є. Да. Що відбувається зараз? У нас же судді зараз взагалі безкарні. Угу. Або немає повного складу Вищої ради правосуддя. Вища рада правосуддя це суд над суддями. Це орган, який вирішує суддівську кар'єру. Наприклад, заохотити, підвищити, перевести на якусь посаду. Скажімо, там, або покарати. Наприклад, сказати, ти якийсь суддя недолугий, іди повчися в національну школу суддів, підвищить свою кваліфікацію. Ківалову, да? Знаєш, кого так покарали? Знаєш, кого так покарали? Суддю з Вовчанська, з Вовчанського суду уханьову, зрадницю, яка зрадила під час окупації, вона не просто здалася ворогу, вона викликала працівників суду, працівників апарату і змушувала їх переходити на бік, на бік окупанта. І ну, вона не сіла в тірячку, Так вона ще ж ми ж не знаємо, де вона зараз, чи вона взагалі жива. Але її мали Ну вона там на окупованій, десь вона виїхала чи в Росію кудись? А тобто її не спіймали, не спіймали її. Так Ажа. а так, от суддя а, ця уханьова. Взяла десь роки три тому була історія під час судового засідання. Громадський активіст Максим Кореньєнко дістав свій телефон і абсолютно законно став знімати процес на, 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 свої, на свій телефон, нічого не порушуючи. Вона її це і Вона прямо в залі суду винесла проти нього рішення 15 діб під варту і відправили його прямо звідти. Значить, як воно називається, ІТП, чи як. Ну, в місті, чи в СІЗО, mm -hmm. І він кілька діб там відсидів, апеляція це скасувала. Ну, це таке кричуще порушення закону, ну просто ну, важко уявити, що, з чим можна це навіть порівняти. І от Вища Рада правосуддя розглядає цей кейс, і е, палата ну якби пер, перший, перший такий етап да, е, вирішує, що її треба звільнити за це. І от вони виносять на голосування. Но, очевидно, Уханьова, як вона кажуть, Насліянга провела, а біля. Чивання членів вищої ради правосуддя. Бо Вавчанськ це прикордонний район, там контрабанда, там багато ресурсів uh -huh. було для uh -huh. того, щоб обілечувати потім членів Вищої ради правосуддя. І вони голосують проти того, щоб її звільнити. І в якості покарання відправляють її на півроку повчитися в національну школу суддів. До речі, цей заклад навчальний теж треба uh -huh. на пальмам спалити і заснувати з нуля щось. Я не знаю. Я думаю, члени громадської ради в доброчесності могли би бути першими, Викладачами суддям, тому що ну, там поняття про доброчесність, хоча б треба їм розмістити, mm -hmm. що це таке в Національній школі суддів. А, то зараз цього органу Вищої ради правосуддя його просто немає, тому що знаєш, як це кажуть, лоха та судьба так? за два дні до вторгнення 10 членів Вищої ради правосуддя склали з себе повноваження, тому що їм треба було вже наступного тижня, ну наприкінці лютого іти, на перевірку їхньої доброчесності до такого органу новостворений орган етична рада, угу. там де міжнародники, да, троє да, міжнародників, да, да. троє українців, і вони такі ж. А вони по закону про Вищу раду правосуддя, всі члени Вищої ради правосуддя і по конституції можуть бути громадяни тільки доброчесні, угу. тобто вони, типу, і так же ж доброчесні, але вони не захотіли підтвердити свою доброчесність, і вони склали, вони пішли у відставку дочасно. І знерухомили оцю вищу раду правосуддя, Як тобто вчасно? Да, це і через підковісті? два дні починається війна. Це випадкові, чи так само, як з позовом Януковича, які Ні, на 16 це випадковість. Я, я. Наскільки я знаю, вони дуже шкодують. Так знаєш, лікті кусають, прямо що вони лохи зробили. Вони е, були просто в шоці від того, що вони б могли б ще е, відігравати якусь роль, говорити там, що етична рада не на часі час. Да, військовий так далі, стан так далі. давайте, що тут? Ну, принаймні буде? ще два місяці. Могли б точно побути членами вищої ради правосуддя. По зарплату 250 п'ятдесят гривень Опять місяць, ж, би такі. отримати там все. А вони все. Знаєш, в них нервова система просто здала. Але етична рада все ж таки, здається, в квітні почала працювати. І той залишок, який там був п'ять членів, перевірили на доброчесність. Е і одного визнали недоброчесним. Грищук він з е науко науковців. Його вигнали четверо лишили. А вон, нас до них теж питання. Ми вважаємо, що вони недоброчесні. Е але потім почали е формувати цю Вищу раду правосуддя ті органи, які мають квоти. Наприклад, Рада. І там була перемога. Там призначили Романа Маселка, активіста Автомайдану. А він тепер у Раді правосуддя. Член... Я досі коли це кажу, Роман Маселка, член Вищої ради правосуддя, Мені не досі вірите, не складається, да. я не можу повірити, що таке щастя може бути. Ну і ще одного науковця з Харкова. Зараз черга. За квотою самих суддів, і у mm -hmm. них там більшість, тобто вони мають більшість голосів. 21 член, член за е, у суддів, 10 членів від е, з'їзду суддів, і ще один голова Верховного суду за посадою входить. І от зараз має бути з'їзд, і етична рада, згідно закону, на кожну вакансію, там всього вісім вакансій е, е, надала двох кандидатів там в результаті перевірки, вони там відсіяли. І що дуже важливо зараз. Е, Буде з'їзд суддів, і він має таємним голосуванням чи ці, учасники цієї делегати з'їзду суддів обрати цих вісьмох членів, якщо вони оберуть Верховна Вища Рада правосуддя одразу стане повноваженою. Одразу можна буде карати угу. там суддів, звільняти інші там способи, там накладати на них там всякі дисциплінарні стягнення і так далі. І ми от думаємо, як зараз е, з'їзд суддів може повестися, і розглядаємо три сценарії. Перший сценарій оптимістичний, що вони зробляться, і з тих 16 -ти оберуть 8. І там в будь-якому випадку порядні потраплять, бо з тих 16 -ти там частина є порядних, Ну майже половина. Угу. Далі що вони можуть зробити? Можуть найбільш негативний сценарій взагалі не провести з'їзд суддів. Ну, розуміючи, що вони зараз ну, безкарні, поки Вища рада правосуддя не працює. А якщо вона буде працювати, то зразу над ними буде наш наглядач, і вони можуть говорити: Ми боїмося, бо війна там ТС-50, і не провести. А і може бути ще один теж поганий сценарій, коли вони зберуться і оберуть на вісім членів, а наприклад, чотири члени Вищої ради правосуддя. І це погано, чому? Mm. Тому що не буде працювати Вища рада правосуддя, і потім, щоб доповнити нову квоту, новий конкурс. Конкурс, і знову підуть там і хороші, і покидьки, і ну, коротше відбуватися. Це якась все дуже фічна складно. історія, яка просто от, вже, тянеться роками, і нічого не. І постійно якась о-о-о, опять, опять тягнуть, опять перемога, вже влада міняється, пофіг, Все одне те саме. Уже і, і міжнародники беруть в цьому участь, і все складно. Це так. просто якась, я не знаю, це якийсь долбана батрахаміамахія, чесне слово. І тут проблема в чомусь. Цією... Як це можна ну, нарешті пришвидшити? Політична воля, чи що це? Розумієш, тут війна трошки завадила, тому що оці співбесіди йшли в закритому режимі. Ну, типу, питання ну, да, безпеки. Да, да. Ми з цим не згодні абсолютно. Ну там, члени, я ми кажу, члени колишні члени громадської ради доброчесності, Якщо суддя збирається іти у Вищу раду правосуддя, ну ми маємо знати його з усіх сторін. Обов'язково. Mm -hmm. І зараз, до речі, Рада суддів, яка є організатором з'їзду суддів, вона вирішила провести такий відеомарафон традиційний з кандидатами. І Ми от не розуміємо, вони що мають поклястися в вірності Раді суддів України чи як. От для чого вже проведені перевірки, приходьте і на з'їзді суддів. Таємно блін голосуйте. Вам закон дає це право виберете і таємно голосуйте. Ви не слухаєте, є ж знамените відео, як Богдан Львов з нами згаданий прямо на збори на якомусь зборищі. Це не були збори, зборищі суддів каже: так голосуємо за члена вищої ради правосуддя там. За такого, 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 за суддю конституційного суду, тако. Тобто, і вони пішли і проголосували. Mm -hmm. От на минулому з'їзді, який був майже рік тому, я була на цьому з'їзді, і я прямо на з'їзді дізналася, за кого вони будуть голосувати. І ходив ця тінь суддя у відставці Марценківське його і Він з цим списком там ходив, і я встигла написати блог на українській правді, що от гади, ці судді будуть нетаємним спис нетаємним голосуванням обирати членів Вищої ради правосуддя. Вони зараз виконують вказівку мафії судової. І дивіться, оцих три прізвища вони вже погоджені суддівською мафією. Не голосуйте за них. Добігла до українського радіо, вийшла в ефір на радіо на всю країну, розповіла. Які закінчився ефір, вони голосують за тих трьох, яких призначила, вже погодила ця судівська мафія. Розумієш? Ну, і от ми не знаємо, як буде цього року. Можливо, от те, що відбувається при Піті з Богданом Львовим, з тим, що Вовка і Аблова вирішили Щемляй. вже з примусом да, привести на засідання Вищого антикорупційного суду, може, судді в цій кабінці подумають. Блін, ну наші хлопці і дівчата там під кулями, і вовк головне, не при ділах там, чи Львов. Може, я проголосую, от як мені велить моя совість, не душа там чи ще совість твоя і закон, що ти маєш обрати найбільш доброчесно. Вони ж всі прекрасно один про Нахріна. одного знають. А їм доброчесний суддя? Ти в корінь зріш. Я... Це мої. Доброчесні фантазії, я просто розумієш. Ну, типу, я абсолютно я низько схиляю голову перед тобою, там перед іншими активістами, які весь цей час е, борються з цим проклятим спрутом. Я, чесно кажучи, іноді вже думаю, що краще реально просто всіх нахрен абсолютно політичним рішенням, навіть не правовим, політичним рішенням. Просто нер. Всіх суддів. прецедент був у Франції. Всіх на Франції після Другої да. світової війни. Да. Вибрати, я не знаю, там випускників юрфаків, не знаю, навіть третікурсників Покласти, блін, просто перед кожним кодекс законів і судіть, просто не знаєш. З адвокатів можна народити. Перед! блін, відк ага. З адвокатів деякі, є різні. Які, ну, ладно. Та, є різні. Ну, менше з тим. Ну на... вони теж знають хто доброчесний, хто ні. І... Хто заносить гроші, хто, Бо хто я не чесно кажучи, я вот це все слухаю. Ми з тобою Боже скільки у нас було ефірі, Бо, можна і фільм. Можна адвокатів, які, вже які правозахисники. Я адвокатів, які займаються правозаконно. Такого да завгодно то вже, можна тужвиклачів. Вже... це вже ну... частності. Я маю на увазі сам факт. Ти розумієш? Оте от постоянне мутка про яку ми. Ой, то й не прийшли та рада судді, ти в веки вирішили, вирішив правосуддя, і вона тягнеться шуками, тягнеться, тягне і ніхрена не міняється. Але ти знаєш активність антикорупційної вертикалі на зк і на питання. Вони будуть стежити дуже пильно за тим, що будуть робити, як працюватимуть члени Вищої ради правосуддя. Давай і, от... я думаю, будуть боятися. Ну, дай Бог, просто розумієш. Я чому почав нашу розмову, чому Зеленський досі не забрав громадянство? При тому, що коли треба було забрати громадянство у політичних своїх опонентів, він його забрав. І ще, Легко. Да, так. І ще так. до речі, знову ж таки, я абсолютно не з Бога раді, не захищаю ніякого Корбана, але я вибачаюсь, так як у нього забрали громадянство, він ще його поверне. Поповнюйте моє слово. Ми ще побачимо, як Валерійович Каламойського, кого ті типу, позабрали громадянство і укрнафту. А я так думаю, що може це просто Валерійович, дійсть по принципу дають тільки труси». Ну, і, ні? Лохи. Да, і лохи, і труси. Ну, да ладно, суть не в тому. Так от, повертаючись до антикорупційних органів, це, дійсно, останнім часом приємно згадати про набу. Тобто реально пішли дуже серйозні справи. На ЗК воно раптом прокинулося і вліпило історію про Аллах Вірдієвого, слугу народу, якої папаша. От просто, друзі, от якщо ви не в курсі, а собі. Прекрасна депутатша, я вибачаюсь, та сама про яку колись. Корабельна... А, хоча з іншого боку, так. Кажи ти, бо мене звинуватять сексизмі. Ні, хоча, це цитата. Закар... Це, це Карнієнка, їх так називав. Так. Не ми п'яний Карнієнко. Вони потім сварилися, перекидаючи одна на одну, як гарячу картоплину, оце звання. Сосна. Хто з них? Чи кандидатка від слуг на мери Миколаєва, чи народна депутатка Алла Хвердіїва? Та Но ну, нас... ну, Суть в тому, що ця мадмазель, як виявилося, скільки там, 20 мільйонів гривень, тобто через папу папа пардарульничок зробив. 20 мільйонів гривень, швейцарський годинник, там на тисячі доларів, як завжди. Ну, папа не може довести, звідки ці бабки взялися. І ЗК, слава тобі, Господи, щолкнула. Но був же товариш Костін. Генеральний прокурор від партії Слуга народу, який у нас був головою комітету правової політики, очень хотів бить керівником САП. Його там уже проштовхували усі можливо. Ну, не вийшло. І тепер. І от він такий. Кака, та відкривати кримінальну справу проти депутата Слуги народу? Ні, зачем? Ми такого робити не будемо. НО! Є тепер керівник новий САП НЗК, і коротше по судовому припису змушують його відкрити кримінальну справу. Шабунін змушує. Ну, Шабунін, ну, є да. суд. Вообще суд. суд прийняв да. рішення. Ну су Шабунін до суду звернувся. Багато моментів, особливо перспективним, є дуже багато чуток, поки що не підтверджених про те, що Набу насправді вже приходило з обшуками до Давідушки нашого любимого Рахамі. Да, є дуже багато. Взагалі питання Но... по всій вертикалі Кирюшечки Свят Тімашенка, які вона займається гуманітарочкою. І Я тут повертаю вас до історії Запорізького. Друзі, Де місцева депутатка від Слуги народу Юлія Яцик навіть вийшла з партії публічно, бо заявила, що вони брешуть і крадуть цю гуманітарку, як і товариш старух, губернатор, місцевий, якого особисто Єрмак Тимошенко призначали. Я Просто ти собі не ваєш, скільки мені приходило від наших запорізьких глядачів, що там реально варують вагонами, і от тепер набув цю справу почало по-справжньому жорстко розслідувати. і Є багато цікавих моментів. То що нам очікувати? А що кричать слуги народу і ублюдочні телеграм помийки йермака? Это все проклятые пиндосы. А Это они хотят внешнее управление ввести і наше. Конечно, і нашого дорогого Володимира Олександровича, который Зеленский. Так е-е э... да. не давай не дають суки, понимаешь? Проклятые Вашингтонвские паскуды, понимаешь? У нас мене в, ць в цьому питання інше Біда. інше, знаєш, на те ж, ну, непокоїть диву яшуй Малахов Вердієва, така тіньость. А це прецедент. Ти розумієш, що насправді за ці два роки, ну я тобі так скажу по власних джерелах, вона був. Друзі, ви собі не уявляєте, скільки скопичилося. По-перше, ви ж маєте зрозуміти, що, от е, коли ми говоримо про корупцію часів Порошенка, наприклад, да, то все-таки переважна більшість депутатів е, того часу вони були достатньо розумні, щоб якщо ти щось береш, то ти це робиш, хоч ну якось, щоб це було неочевидно, якось приховуєш схемку там. Знаходиш красивий там момент, ну щоб це було настільки тупо. Володимир Олександрович привів в парламент кучу от тупого, бездарного отреб'я, яке навіть, вибачте, корупцію займається як кончений дебіл, якого просто ну просто сам Бог хвилів за лапу схопить, розумієте? І набу це хотіло зробити. І саме тому Володимир Олександрович, Цатаров, Єрмак і вся ця Паскуть. Скільки років не давало призначити керівника САП? Два. Навіть трошечки більше, по суті. Коли пішов холодницький відставку? В серпні 20-го року. Ну там да? же не одразу. Ні, він раніше, по-моєму. Ну, коротше кажучи, конкурс і затвердження переможця тривало майже два роки. Так от, подейкують, що Владим, що е, тек... течок набув просто, ну, чи не на кожного, але не було кому підписувати. А тепер є. Так. І от тепер я мені дуже цікаво чи ти чула таку версію, дуже цікаву, яку мені розказує Сорока на хвості принесла. Що товариш Татаров, який у нас спеціаліст по чорних справах в ОП, дуже шукає, що робити з тим, бо НАБУ — понятно, САП теж понятно, І що у нас залишається? НЗК. На ну що там там Є ВАКС. І нібито є інформація, я не знаю, чи вона підтверджена, що зараз дуже активно працюють з деякими суддями ВАКС. Ну, от, власне кажучи, чи ти що, ти що ти чула і що взагалі відбувається з ВАКС? Тому що вони насправді дуже бояться. Вони розуміють, що те, що зараз починається, це ж тільки цвіточки. Знаєте, друзі, я вибачаюсь, коли люди, типа Кирила Тимошенка і Ко приїздять на захід і кажуть, дайте нам гроші, ми будемо тут що-що? Ну там Юрій Голік, там ну, велике будівництво. Там, тобто, це розумієте, це у нас, це, а люди ж все бачать і знають. Угу. А потім чомусь євросоюз нам 3 мільярди не дає вчасно. І ти думаєш, а чому ж так сталося і з ВАКС? Да, з суддями ВАКС є проблеми. Хоча це взагалі про цю всю історію, що чула чи ні? Про те, що є якийсь накат, нібито на них, а, а там він не припинявся, А, ясно. Не припинявся я і пов'язано не тільки з татарами. Наприклад, тут дуже важко йшли справи по Ахметову. あ、日も。 НКРКП Роттердам Плюс, пам'ятаєш, як а, важко а, так і надічне він ж не дружить уже з Зеленським. Може, що його я зашив? кажу, що не припинявся раніше. У Ваксі були інші труднощі в розгляді інших справ. Mm -hmm. Розумієш тому завжди. Ну є ясно, що мало кому подобається нетиповий суд суд ВАКС, тому що він був в трошки в наших спосіб сформований, не так як всі інші. Нагадаю, це була там конкурсна комісія, яка складалась, знову ж таки з міжнародників. І з української частини, і це було дуже публічно. Це було до початку широкомасштабного вторгнення, і ці співбесіди вони були в прямому ефірі під суспільною увагою, і суспільним тиском. Тому там частина суддів. Прийшли справді ну, от хороших. Я навела приклад, і ще раз хочу про нього сказати. Ми не знайомі з ним, я дуже мрію з ним познайомитися, як журналістка і взагалі, як громадянка. Оцей суддя Микола Глотов, який в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду, він дуже стійко так себе по всіх справах е тримає. І я думаю, до нього робити підкат немає сенсу. Він уже просто продемонстрував це, знаєш, він мені нагадує. Він ще дуже молодий суддя, він такий. Е Співбесіди показав себе ну дуже такою, знаєш щирою, такою чистою людиною. Ну абсолютно не зіпсована. Не вірити, що такі люди є. От і він ідеаліст. От я згадала це слово, і це дуже добре, що таке така людина є Вищому антикорупційному суді. І він мені нагадує Віктора Шишкіна, який був у конституційному суді. Пам'ятаєш, він був ще в часи Тимошенко призначений. Але коли Янукович був і оце гвалтував Конституцію, і вони ж там Лукаш не вилазила з цього конституційного суду. Вони там під диктовку все робили. А я його якось в інтерв'ю питаю: пане Вікторе, а до вас Лукаш приходила. Він каже: та за всю коденк. Каденцію, коли вона була представником президента у конституційному суді, вона прийшла один раз і кажу, і що хотіла. Каже, привітати з днем народження. А кажу, а так з якимись там справами, типу, давайте поміняємо конституцію. Тут більшість може призначати і не там не тільки коаліція може призначати чи чи коаліція формуватися із фракція. Хто попала, може коаліцію формувати і призначати уряд. Ну це змінна ж була конституція. А він каже: так ні, не, не приходила. Кажу, а чому так вони ж бачили, що це не має. Сенсу, от у нас мають бути всі такими суддями так себе поставити, щоб це не було сенсу підкати там татарова, Лукаш байдуже, і в принципі Лукаш? Я, я ту згадую Лукаш, яка поняла, підкатувала, вона що, вона ні, ні, підкатувала підкати? в до суддів конституційного суду. До речі, чи зберігається зараз ще досі? Ну, тобто, татаров, от, опять же, вибач, я угу. просто розумієте, от мені кажуть, чому ти так не любиш? Тому що, друзі, вибачте, одна наявність. любить. Ну, я не знаю, просто ні, Зеленського. А, ну, Зеленського студії, вибачте, думали, не, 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 Я розумію, там у нас там найвидатніший лідер, він там прекрасний річухи толкає на міжнародочки, боль більш-менш норм. Ну, все одно, тим не менше, окей. А потім ти згадуєш, хто сидить поруч з ним, і ти думаєш: камон, чувак, ти защитіл цю людину від всіх. Тобто ти по повному безпреділу рятуєш Януковичську просто. Ну не буду виражатися в ефірі і так далі. І ця людина продовжує да, людина під слідством, да. і вона продовжує працювати в офісі президента, рішати вопрос, які ніяких вопросов, все окей. кі де, на якому напрямку mm. правоохоронна система. Скажи, будь ласка, наскільки досі серйозний вплив <клес> от цієї людини? Чи є досі вплив на Татарова Ківалов? От вічне питання, отевся ми з од розумієш. Я тут не буду брехати, бо ситуацію з татаровим я знаю менше. Я краще знаю ситуацію з суддями. В нас досі надзвичайно так, багато суддів, тема. які ну я не беру ВАКС зараз на вищантикорупційне суд а загалом і Верховному, і в інших судах, які давали особисту клятву вірності так, портнову і що з цим? От от мені цікаво, портнов досі має якийсь вплив на на Татарова? От, наприклад, чи вони вже автономна фігура? І... Ну, ти знаєш? Я думаю, не, як би це назвати, це не те, що вплив, це люди з одного тіста. Вони всі під впливом бажання порушувати закон, гвалтувати там конституцію, грабувати, робити корупцію. От вони однакові, розумієш? І тому я думаю, що вплив може бути. І знаючи, те, що я читала про Портнова, як він суддями працював, то якщо татаров, його людина і креатура, його, то може татаров теж клявся в вірності Безумовно. портнову і, і, і це може зберігати. Мене знайомі були можна в офісі можна його. припустити, що так і є. Ну, я просто з іншого боку не розумію, чому взагалі пород. Хоча, з іншого боку, згадайте про Портнова. Дивіться, цьому утирку, цьому злочинцю реально, по-іншому не назвеш. Хоча ну, злочинець, я ж не доведено судом, що він злочинець, да? Це ж не доведено судом. Значить, Поки що по непідтвердженим даним, да? а то ж, да, це його. Прекрасні ці людинці а, дали виїхати за кордон як багатодітному батьку. Його синочі дали в'їхати 19-му році. Ну, то таке. Виїхати під час війни, коли він там 4 червня виїхав. Я досі, до речі, думаю, це моя особиста думка, не більше того. Не підтверджена інформація і все, що насправді він точно, я впевнений в цьому. Це не підтверджена, на жаль, інформація, але я впевнений, що він точно мав відігравати якусь роль в російському вторгненні, і він не даремно тут сидів до початку червня. Вони все ще сподівалися, що може там щось вийде, вийдеться, і тоді він там знаєш вийдет. на що вони сподівалися. Вони вийдали. сподівалися. По перше, ходила така інформація, і зараз вона ходить. Знову ж таки. Не може її підтвердити, але теж я думаю, що це правда. А вони хотіли через суд це Януковича повернути 16 повинити, та повин, да, повернути да, його, розумієте? Нагадаю, друзі, засідання ОАСК з позовом Януковича, який про те, що незаконно там його позбавили президентства, був призначений, друзі, на 16 лютого 2022 року. Це дата, на яку спочатку мало початися російське вторгнення. До речі, я нагадаю, що ОАСК. Володимир Олександрович Зеленський обіцяв розформувати ще на початку 2021 року. А потім пам'ятаєш що він сказав, коли його журналісти mm -hmm. на цьому марафоні в кафе вже не на часі, да а в, в кафешці. Да. як воно та жральні вже в, в жральні. Да, бо був цей марафон. Його там дело совоявся да? так, так uh -huh. і здається, Женя Маторевська його питала а, і він сказав в парламенті такі впливові люди, що не може не, не може пропихнути цей закон. Біда, що? Біда, біда, що? Біда. Які, а може перелік цих впливових людей? Давіда Рахамія, угу. Коля Тіщенка, угу. такі знамениті люди, як ну ладно, коротше, не суть важливо. І да, до речі, нагадаю, що синочок Портнова виїхав з країни без всяких проблем через фіктивну якусь громадську організацію. Він отримав статус волонтера і його теж випустили за кордон. Так, і цю ми... організацію врешті і не знайшли в ніяких Ні, краєстру. не знайшли. Так, і тому... Тому питання хто по за це відповідає чому його так відпустили? Я не можу зрозуміти. Тобто, от тому знову ж таки до питання, чи впливає він на події в офісі президента на ліженьку Татарова на суди? Паніш? Ну тобто можна питання. говорити, що Медведчук точно не впливає, а по портного питання слухай. Медвідчук. Я тобі скажу чесно, Медведчук це звісно, рядкисний, але він ніколи такого впливу не мав зловісного на українську політику, як мав але саме він портного. хотів завжди. Він завжди хотів ніколи в нього не виходить. Він розумієш, він шістка завжди був, починав свою кар'єру як КГБшна шестерка, яка бігала і стучала на всіх і понятим виступала на обшуках для того, щоб на дисидентів писала, а потім була підставним КГБшним адвокатом і допомагала протори. Але повертаючись до суддів ВАКС, от я, якщо нас раптом хтось подивиться, не з самих суддів, може, а може помічники, а може, ще хтось оп'яти Мігера прийшла, я там рижому. Ублюдко. Uh, Кодав вже наше час. Дорогі с**ки! Шановні, шановні сумі. Не шановні, ви. Ні, ну там є шановні, звісно, такси, поки, да. шановні. А може, є, які сумніваються, які може чогось бояться. Ви маєте дивитися вперед. Вперід, так сказати, у майбутнє. майбутньому. <laughs> дивитися вперед і розуміти, що татаров то та сам під слідством, і хто знає, як воно повернеться. Сяде. Колись обов'язково. Так, да, колись обов'язково сяде, і тут питання, ви обираєте. Ви далі їдете в цьому потязі? Чи ви випадаєте просто на узбіччя і з наслідками, до речі, наслідками, якщо буде потім доведено, що ви підігравали, що ви не шукали справедливе рішення, наприклад, у справі Татарова чи там Алахвірдієва, і ви не шукали справедливе рішення, а ви шукали взяти баблочі, уникнути своєї відповідальності в цьому процесі правосуддя? За це ж буде покарання завжди. Тому е, Татаров не є такою недоторканною особою, на мій погляд, об'єктивно, не, не є. Дай Бог, цей потяг у вігні, у вогні, мовити, продовжуючи е, твій образ. Дякую тобі дуже, пані Наталко, за те, що ти прийшла. Е, як завжди, поговорили ми в порожнечу. Насправді, ну як, не те, що в порожнечу, але ну, я повторюсь: чим більше я тебе слухаю, тим більше я впевнений, що, чесно кажучи, мене задовбало Вообще, все це легітимістська срань, Псевдолегітимістська срань, з'їзди хі. Той там прийшов, той не прийшов, ради, фігади. Нахрен всіх! Нахрен всіх! Тому що це просто вже неможливо витерпіти, і це триває і триває. Приходить наступна влада, яка притягає ще якусь сволоту, яка починає кришувати цих суддів, і це все наново починається. і Світу ж реформувати, ти ну, не забувай. Це ми потім з тобою поговоримо. Но... Чому їх навчають? Чому вони такими. Наталія Соколенко, журналістка, громадська активістка, майбутній генпрокурор, Богдан Буткевич, <свят> до зустрічі.